Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків. У студії Ірина Гнатюк. Жестовою мовою перекладає Світлана Шпак. Вечір добрий. Сьогодні розкажемо про таке. Частину Московського проспекту відкрили для маршруток та автомобілів. Апеляційну скаргу у справі Мусєєва перенесли, чому затягують розгляд апеляції. До лав Збройних сил України із Харкова відправили призовників-контрактників. Реконструкція частини Московського проспекту завершена. Від ранку ділянкою проспекту від провулку Короленка до Харківської набережної курсують маршрутки та їздять автомобілі. Ця частина дороги була закритою півтора року. Далі продовжить Світлана Стеценко. Від сьогодні проїзд транспорту Московським проспектом від провулку Короленка до Харківської набережної відкрито. За словами речника міської ради Юрія Сидоренка, дорожню розмітку тут нанесуть найближчим часом. На час реконструкції проїзд міського транспорту цією ділянкою дороги був заборонений. Як доводилося змінювати свій маршрут, ми запитали у пішоходів та водіїв. Це пішком базар. Це пішки на базар. Ой, або в об'їзд через зірку, наприклад. Або на метро з базару до площі Повстання по 8 гривень. Хресна хода. Ось так ідуть люди пішки, йдуть туди. Особливо ввечері з роботи. Ну це просто. Об'їжджали по кооперативній, об'їжджали ще по Плехановській там. Об'їжджали якось по кооперативній, об'їжджали там по Плехановській зі сторони набережної. Ось так якось. Я в центр на машині рідко їжджу, намагаюся цих заторів уникати, цих неприємностей. У мене нервів не вистачає. Нервів не вистачає на це. На 249-й біля церкви сідала. Вона об'їжджає там, виходить хвилин 40 додому. Плюс-мінус все одно ж там ідеш. Теж зручно, але дорого дуже. Ось знизу. Я не пам'ятаю, як та вулиця називається. Вниз туди, як на Гагаріна їхати, на круг. Там постійно жахливий затор. Коротше, усе в один потік, в одну дорогу упиралося. Я не знаю, що тут можна було півтора роки робити. Реконструкція проспекту від Майдану Конституції до Харківської набережної розпочалася торік у квітні. Минулого вересня від Майдану Конституції почали перекладати трамвайні колії. Згодом тут будували зливову каналізацію та замінювали водогін, розповів заступник директора міського департаменту будівництва та шляхового господарства Сергій Дорошенко. За його словами, роботу ускладнювало те, що треба перекладати кілька підземних мереж. На сьогодні по цій ділянці будівництва зроблене знесення, заміна та відновлення мереж комунікацій, таких як водопровід, зливова каналізація, ділянки зв'язку та електромереж. І зараз, як ви бачите, зроблена засипка всіх цих комунікацій. Тобто виконали один з найскладніших елементів реконструкції. Триває прокладання рейкових шляхів. Через це строки завершення ремонту проспекту переносили тричі. Спочатку до жовтня, потім до кінця грудня 18-го, а після – до серпня 19-го. У червні цього року проспектом знову почали їздити трамваї. За словами Дорошенка, вартість ремонту цієї ділянки – більше 90 мільйонів гривень. Світлана Стеценко та Дмитро Денисов. Новини ЮА Харків. Справу про аварію за участі патрульних поліцейських Державне бюро розслідувань ще не отримало. Про це каже речник відомства Олександр Білка. Аварія сталася надвечір п'ятниці на перехресті проспекта Петра Григоренка та Героїв Сталінграда. Тоді на пішохідному переході патрульні на службовій машині збили жінку із 3-річним хлопцем. Що говорить мати дитини та як відреагували у поліції, розкаже Альона Рязанцева. Він вдарився носиком, лицем, щічкою, як я розумію, об капот машини. Потім він маленький відлетів, вдарився лобом об асфальт. Інга Шерстюк – мати 3-річного Станіслава. 3 дні тому його разом з бабусею збила машина патрульної поліції. Сталося це на пішохідному переході.
Поліцейська машина пішла на обгін тролейбуса, і моя свекруха каже, що я вже бачу, що вони загальмували, і вона тому продовжила рух. Я не знаю, що у них там відбулося, що машина знову поїхала, і через це виходить так, що вони їх збили. На цьому відео момент аварії. Кадри зафільмовані на реєстратор патрульних. Їх виклили в соцмережу. ДТП сталося на перехресті проспектів Петра Григоренка та Героїв Сталінграда. Він чуть не переїхав. Бабуся та онук отримали забої та синці, каже Інга. Психологічно у нього травми, тому що дитина не хотіла виходити на вулицю, дитина боїться машин. Дитина, коли чує якийсь сигнал автомобіля, визг гальм, це щось, він починає одразу нервувати. Інга каже, у суботу звернулася до поліції. Ось так тоді ситуацію прокоментував очільник управління патрульної поліції Харківщини Размік Оганісян. Согласен, мені право однозначно, понесуть відповідальність. Ну, я считаю, что срок служебного расследования будет очень короткий, потому что все предельно ясно. Он не выезжает на территорию города Харькова на патрулирование, пока не проведем служебное расследование. Куди їхали патрульні на службовій машині, буде встановлено під час внутрішнього розслідування. Про це говорить речниця відомства Карина Курбанова. Каже, воно триватиме до п'ятниці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху поліція відкрила кримінальне провадження. Максимальне покарання – до 3 років обмеження волі. Аварію за участі патрульного має розглядати Державне бюро розслідувань. За словами речника відомства Олександри Білки, протягом сьогоднішнього дня справу вони не отримали. Як вирішить суд, так і повинно бути. Але я вважаю, якщо керівництво залишить їх та вважатиме профпридатними, і ці люди далі сядуть у ці пріуси і будуть їздити, я вважаю, що це неправильно. Інга каже, по допомогу для сина родина планує звернутися і до психолога. Альона Рязанцева, Софія Цвіткова та Антон Калита. Новини ЮА Харків. Апеляцію на скасування підозри у державній зраді Максиму Мусєєву розглядатиме колегія у тому ж складі. Змінити суддів просив адвокат Мусєєва Юрій Вишневецький. Сьогодні до справи долучився ще один захисник – Андрій Межерицький. Чому він просив відкласти засідання на тиждень та через що прокуратура вважає, що розгляд апеляції затягують, Софія Цвіткова розповість. В апеляційному суді продовжують розгляд скарги прокуратури у справі депутата міськради Максима Мусєєва. Його адвокат Юрій Вишневецький подає клопотання про відвід суддів. Головуючий суддя, яка здійснювала розгляд апеляційної скарги, має близьких родичів в керівництві місцевої прокуратури. Тому ми припускаємо можливий вплив на суддів. Ті обставини, які він вказує в даної заяві, вони безпідставні та необґрунтовані. Вважаю, що дійсно є підстави сумніватися у неупередженості колеги суддів, тому вважаю, що така заява повинна бути задоволена. Андрій Межерицький – другий захисник Мусєєва. На засідання приходить вперше та просить суд надати йому час на ознайомлення з матеріалами справи. А саме висновком судової експертизи, яку просили долучити минулого засідання. Йдеться про програму для листування «Сигнал». Через неї, за версією обвинувачення, Мусєєв спілкувався з працівниками Федеральної служби безпеки Росії. На даний час питання щодо долучення її до матеріалів справи не вирішено. Я, як захисник, з матеріалами цієї експертизи не знайомий. Мені невідомо, щодо яких обставин вона проведена, які висновки в ній містяться. В даній експертизі не спростовують ті факти, які ми вказуємо в підозрі. Там вказують тільки те, що програма «Сигнал», яка використовується для спілкування, вона тільки може встановлюватися власноруч. Тому вважаю, що ця експертиза вона нічого не вирішує. Інсталювати її віддалено неможливо. Ну, чому це має значення? Оскільки за повідомленням про підозру, За допомогою цієї програми відбувалося спілкування. І інсталювання цієї програми відбулося в серпні, в кінці серпня 2018 року, коли Мусєєв вже перебував за межами України. А тому, відповідно, він і не мав можливості інсталювати цю програму і здійснювати в подальшому будь-яке спілкування з будь-якими особами. Максима Мусєєва, колишнього очільника адміністрації Холодногірського району та депутата міськради, підозрюють у державній зраді. Підозру йому оголосили у жовтні 18-го. За версією обвинувачення, 4 роки тому в Криму Мусєєва завербувала Федеральна служба безпеки Росії.
Сам Мусєєв на засіданнях суду відсутній і, за даними СБУ, переховується від слідства за кордоном. Наприкінці червня Київський райсуд Харкова скасував підозру Мусєєву. Прокуратура це рішення оскаржує. Прокурор Білоусов вважає, що сторона захисту затягує апеляційний розгляд. Не зрозуміла цю позицію, оскільки це явне затягування, тому що вже нашу апеляцію вже розглядається більше 2 місяців з моменту її подачі. В минулому судовому засіданні було оголошено перерву для ознайомлення прокурору. Тому сторона обвинувачення тоді що теж затягує. Це процесуальні питання. Колегія суддів відмовила у відводі та оголосила у засіданні перерву на тиждень до 5 серпня. З цей час захисник Мусєєва має ознайомитись з матеріалами справи. Софія Цвіткова, Антон Калита, новини ЮА Харків. Майже сотня новобранців сьогодні відправилися із Харкова на армійські навчальні полігони країни. Кожна третя з них – жінка, розповідає заступник військового комісару області Микола Шарий. Служити до Збройних сил пішли за контрактом. Які професії обирають, скільки зароблятимуть – далі у сюжеті. 18 виповнилось, тут я вже особливо маму не питала. Тобто я прийшла і кажу: «Мамо, мене взяли», а вона каже: «Якщо ти вже надумала, то йди». Маргарита Шовковникова говорить, до армії хотіла потрапити з 6 класу. Сьогодні з однією валізою приїхала з Краматорська на армійський збірний пункт у Харкові. Контракт вже підписала, з військовою професією визначилася. Ось медсестра зв'язкова, це одразу не для мене, мені це не цікаво, я приходжу сюди, мені пропонують. Снайпером підеш? Звичайно, піду, очі прям заблищали. Так, піду, оце моє, все. Ну а чого? Стріляти, в принципі, я вмію. Думаю, раптом що? Влучу куди треба. Сергій Матющенко з Краснокутського району області. Служити буде водієм у 93-й бригаді. Зараз її бійці несуть службу на Донеччині в районі Авдіївки. Не знаю, само якось прийшло. Вирішив і все. До служби бойових умовах готовий. Важливо захистити батьківщину. Сьогодні в нас планується відправити близько 80 чоловік до різних навчальних центрів Збройних сил України. Це і Старичі Львів, і Миколаїв, Київ, Васильків. З цієї групи раніше в армії служили лише 4. Офіцерів серед них немає. Починатимуть солдатами. Мінімальна зарплатня – 11 тисяч гривень, розповідає заступник військового комісара Харківщини Микола Шарий. З початку року ми вже до навчальних центрів, до всіх видів родів Збройних сил для навчання направили близько 1200 осіб, які після опанування військової спеціальності будуть направлені для проходження служби вже у військовій частині та підрозділі Збройних сил. Якщо порівнювати з минулим роком, кількість осіб, які забажали укласти контракт зі Збройними силами, збільшилась на 30-35%. Шарий говорить, навчання триватиме 2 місяці. Після новобранці роз'їдуться по своїх частинах. Мінімальна тривалість їхніх контрактів – 3 роки. Відслужу 3 роки і піду в поліцію працювати. У мене зі вступом трохи не вийшло, оскільки не було коштів приїхати до міста, подати документи. Тому я вирішила таким способом. Далі, Владислав Полончук, Надія Шостак, Михайло Воронков. Новини ЮА Харків. В Україні розпочалася кампанія з вакцинації від дифтерії та правця. Упродовж місяця українці зможуть безкоштовно робити щеплення, звернувшись до свого сімейного лікаря. Про таке розказала керівниця Мінохорони здоров'я Уляна Супрун. В Україні є понад 3 мільйони доз вакцин від дифтерії та правця. Дифтерія – це досить небезпечна хвороба. До 3% тих, які хворіють, можуть навіть і загинути, померти від цього, що мають цю хворобу. То ми закликаємо всіх, щоб вони вакцинувалися. Єдиний захист проти дифтерії – це щеплення. Після прес-конференції Уляна Супрун разом із генеральним директором Центру громадського здоров'я Володимиром Купрітою та письменником Сергієм Жаданом зробили щеплення від дифтерії та правця. Супрун повідомила, нині за статистикою вакциновано близько 65% людей.
Іграшкового слона у подарунок отримав тигр Єлісей із Харківського зоопарку до Міжнародного дня тигра. Його відзначають сьогодні. Нині у світі залишилося 5 підвидів тигрів – бенгальський, індокитайський, амурський, малайський та суматранський. Їх кількість не перебільшує 4 тисяч особин, розповіла речниця Харківського зоопарку Жанна Сивуха. Мешканець Харківського зоопарку Єлісей – амурський тигр. Подарунок йому працівники звіринця розмістили у центрі вольєру. Великого іграшкового слона Єлісей помітив одразу, каже Жанна Сивуха. Оскільки наші тигри достатньо обережні і до всього нового, він ставиться із зацікавленістю, але з побоюванням. Спочатку Єлисей кілька хвилин ходив навкруги незвичного гостя, придивлявся, принюхувався і тільки згодом вирішив підійти поближче і спробувати лапою. Спочатку легко, а потім силою завалив слона на землю. Слон іграшковий став добрим збагаченням середовища та чудовою іграшкою. Єлисей і когті поточив, і спробував на смак. Виївні вуха, ноги. Але, вочевидь, слон не прийшовся до смаку. А ось як розвага – те, що треба. Награвшись, наш тигр відтягнув іграшкового слона у затишне місце. Адже це його іграшка. А іграшки потрібно за собою прибирати. Тигр тащив слона в укромне місце, ведь все-таки це його іграшка, і іграшки за собою потрібно убирати. Більше інформації шукайте на сторінці UA Харків у Фейсбук та на сайті каналу. А я кажу вам до побачення.